троє загиблих та 16 поранених. З них семеро зараз госпіталізовані унаслідок російської ракетної атаки на Київ. Про це повідомив Суспільному міський голова столиці Віталій Кличко. Детальніше про ліквідацію наслідків обстрілів розпитаємо Михайла Шаманова, речника Київської міської державної адміністрації. Пане Михайле, вітаю вас наживо в ефірі марафону «Єдині новини». Отож, станом на цю годину, які можете розповісти деталі щодо кількості постраждалих від цієї атаки, тому що була різна інформація, зокрема, щодо кількості дітей? Так, була різна інформація. Станом на зараз одна дитина загинула і одна дитина поранена. Взагалі в Деснянському районі троє загиблих, з них одна дитина і 10 осіб травмовано, з них одна дитина в Дніпровському, дві особи травмовані. Тобто всього три загиблих особи, з них одна дитина і 10 осіб травмовано, з них, власне, теж одна дитина. 21 день літа, день захисту дітей, і рашисти здійснюють. На столиці знову вбивають і вбивають українських дітей. Тому терору не має бути жодного виправдання і мають бути покарані всі військові злочинці, що забирають життя, здоров'я і спокій наших дітей, власне, як і усіх українців. Щодо наслідків, в Деснянському районі житловий сектор, будинок, були вибиті вікна і двері, вибуховою хвилою зірвало балкон. Там є, от ми якраз були поруч з поліклінікою, тобто виїжджав начальник Київської міської військової адміністрації, генерал-полковник Сергій Павлов, на місце власне цієї події. Там навколо, куди потрапив уламок біля поліклініки, там просто в поліклініці вибиті всі шибки і двері, там немає просто вхідних дверей, навколо у всіх будинках теж вибиті шибки. Потім там постраждав дитячий садочок поруч, дільниця поліції. Ну і, власне, уламки падали сьогодні у трьох районах. У Деснянському, Дніпровському і у Дарницькому. В Деснянському там падіння уламків, як я казав, на дитячу поліклініку. Там пошкоджені вікна і двері. Також в Дніпровському районі, в житловому секторі, внаслідок падіння уламків виникло сильне задимлення, вибуховою хвилею вибило вікна. І є там пошкодження нежитлового фонду, припарковані автомобілі поруч, уламки впали на адміністративну будівлю. І в Дарницькому районі інформації щодо постраждалих там зараз немає, сподіваюся, не буде. В одному з будинків житлового сектору через падіння уламків хвилею вибило вікна. І також в Дарницькому районі пошкоджено трубопровід гарячого водопостачання. Відразу виїхала бригада і намагалася все це полагодити. Ну, просто ще важливо сказати, так, треба неухильно дотримуватися правил безпеки про оголошення повітряної тривоги, треба бути особливо обережним, тому що, як ми бачимо, балістичні ракети летять дуже швидко, і час оголошення тривоги до підльоту ракети йде на секунди, тому треба завчасно приготувати необхідні речі, мінімізувати час зборів і переходу в укриття. Маємо ще раз подякувати силам протиповітряної оборони за захист столиці, і треба триматися. Ті люди, які загинули, була інформація про те, що вони не могли потрапити в укриття. І прокуратура Києва розглядає це питання. Чи відомі якісь деталі, що сталося, чому люди не змогли сховатися? Дивіться, насправді різні є свідчення. Тобто, Національна поліція, слідчі і Служба безпеки України, і Генеральна прокуратура, вони приїхали на місця, і вони зараз, ну, вже зранку, та збирали свідчення людей, які там були, щоб, власне, розібратися. І, наскільки я знаю, попередні висновки можуть бути зроблені вже ввечері. Я щодо правоохоронних органів, тому що коли вже на місці одні кажуть одне, тобто одні свідки кажуть одне, потім, наприклад, чиновники кажуть інше, і неможливо взяти чиюсь сторону, тому треба обов'язково дочекатися, що нам скажуть слідчі органи. Ми, як міська військова адміністрація, ми маємо бути абсолютно прозорими, чистими і відвертими в цьому питанні, тому що так чи інакше це безпека киян, це безпека людей. Тому відразу генерал-полковник сказав про те, що ми будемо тримати на контролі це питання. І там
як кажуть, як казали свідки, та там були нібито зачинені двері, люди стукали. Але до цього ще представники ДСНС, наприклад, да, сказали, що частина людей вже зайшли в укриття, і потім охоронець чомусь зачинив двері. Тому я не можу зараз прийняти будь-яку версію, то все одно має з'ясувати слідство, що там відбулося, що там сталося. І вже потім давати, тобто Міністерство внутрішніх справ має хоча б попередні якісь висновки нам сказати, власне, громадськості сказати. Тому що дійсно, на прикладі цього укриття, тобто до нас також надходили скарги щодо закритих укриттів. І на кожну скаргу ми намагалися реагувати. Ми виїжджали на місце і з'ясовували, що саме з тим чи іншим укриттям. Тому що ви бачите щільність атак в травні, власне, і 1 червня. Тому взагалі укриття поділяються на три типи – державні, комунальні і приватні. Так от, якщо з приватними і державними було більш-менш все нормально, то більше скарг якраз було щодо приватних укриттів. Тобто це підвали, які колись здали в оренду, вони стали ресторанами, караоке-барами або чим закладами громадського харчування, або чимось іншим. Але так чи інакше вони занесені в фонд захисних споруд. І тому вже треба, ми власне реагуємо на кожну таку заяву, виїжджаємо на місце і розбираємось, в чому проблема. Тому я ще хочу сказати, що обов'язково, якщо укриття закрите, треба телефонувати в Національну поліцію зі скаргою на те, що укриття закрите. І ми маємо, знову ж кажу, маємо бути відвертими в цьому питанні і справедливими в цьому питанні, тому що це життя людей. Так, звичайно. Дякую за інформацію. Будемо ще чекати деталей розслідування від столичної прокуратури. Михайло Шаманов, речник Київської міської державної адміністрації, про наслідки ракетних обстрілів цієї ночі у столиці.